Всім привіт! Мене звати Іра, я маркетолог IT-Stack, і сьогодні зі мною Дмитро. Дмитро, розкажи трішки про себе. Привіт, мене звати Дмитро. Я є викладач IT-Stack академії. Також я працюю на фрілансі на позиції геймдев девелопер. Ну і я успішний випускник МК, як говорять дехто. Супер. Отож, ти навчався правильно в IT-Stack, це була мала академія чи на якусь спеціальність? Це була саме мала академія. Uh-huh. Я прийшов в малу академію близько в 2017 році. Через 3 роки її закінчив. Uh-huh. Як такої прям спеціальності не було, але я знав, що там після року, півтора навчання ще побудував. Uh-huh. Прикольно. А ти сказав, що ти викладаєш в малій академії, так? Скажи, будь ласка, от коли ти навчався, чи було в тебе якесь відчуття, розуміння, що от ти так само скоро будеш викладати, будеш на місці тих викладачів? Ну, прям такого розуміння і впевненості не було, але я, скажімо, хотів, мені було цікаво, mm-hmm. я рівнявся на своїх викладачів. Дуже багато з них мені, скажімо так, стали якимись такими друзями, коли mm-hmm. я прийшов в академію, але, ну, на жаль, з часом наші шляхи розійшлися. Mm-hmm. Це нормальне явище в цьому житті. В'ячеслав В'ячеславович Лідінцов до сих пір ми з ним спілкуємося, ми з ним обговорюємо різноманітні теми. Mm-hmm. Досі в мене викладач, знову ж таки, вже по другому колу. Так що, як таких думок прямих, от я точно буду тут не було, але хотілося, було mm-hmm. бажання. Mm-hmm. Класно, класно. Окей, отож, ти закінчив малу академію, так? І які твої наступні були от кроки далі? Чим ти взагалі займався? Що ти думав, що хотів? Як це все склалося в тебе? Ну, почнемо з того, що я, коли закінчив малу академію, я був в 10 класі. Тобто я, ну, скажімо, якось в 10 класі вже взяв mm-hmm. собі брейк від школи. В 11 класі, ну, всі ми розуміємо, яке навчання, де mm-hmm. інтенсив максимальний, причому. Поступив я в політехніку, потім на спеціальність кібербезпека. Півтора роки там провчився, мені не особо зійшло, тому що, ну, там є різні ситуації були, які мені, скажімо так, не сподобались. І я перевівся сюди в IT-Stack університет на перший курс. І з того часу я максимально, скажімо так, приділяю часу тому, щоб саморозвиватися в тій чи іншій сфері, яку я вибрав. Угу, клас. А наскільки для тебе відрізняється от державна освіта від приватної, від IT-степу, оскільки ти можеш вже порівняти? Відрізняється кардинально, в першу чергу, в тому, як до тебе викладачі угу. ставляться, тобто яким чином вони зацікавлені як, скажімо, угу. навіть так. Є якісь певне зацікавлення в тому, щоб ти знав, а не просто здав і забув про знання. Угу. От угу. в цьому, мабуть, якась така найбільша відмінність. Не кажучи вже про технічний стан, там зовнішній стан університету, це вже таке, тобто це вже візуально. От саме от викладачі вони більш, скажімо так, заохочені. Угу, угу. Зрозуміло. Добре, повернемося тепер назад в сторону роботи. А ти сказав, що ти працюєш на фрілансі, правильно? Так. А можеш трошки детальніше розказати загалом, чим ти займаєшся, які там задачі в тебе і скільки часу ти вже працюєш? Стосовно часу, давайте почнемо. Mm-hmm. Часу це близько, ну, року часу. Я, ну, не сильно насправді на фрілансі аж так, ну, прям головою в нього вклинувся, тому що все-таки є ще навчання, є ще, ну, робота як викладача. Mm-hmm. Тому проекти в мене такі короткотривалі, в основному 1.5-2 місяці. Займаємося створенням ігор, створенням різноманітних механік стосовно ігор, поєднанням, наприклад, там бекенд частини з іграми для різноманітних задач. Тобто це ж в основні такі ігрові якісь проекти, якими можна, скажімо, можна якось зачепити юзера, якось, щоб він там юзер бавиться, проходять ігри. Mm-hmm. Такі різноманітні є насправді проекти, але конкретно якісь виділити не можу, але, ну, всі по-своєму якісь індивідуально mm-hmm. гарно наповнені. Mm-hmm. А що от тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Найбільше, скажімо, коли в мене є якась задача, яку я не можу виконати. Mm-hmm. Я думаю, не знаю, може всі програмісти це зараз розуміють. Це є задача, коли ти її не можеш виконати, і ти мусиш перевершити якісь свої межі для того, щоб її вивчити, її mm-hmm. зрозуміти і її виконати. Mm-hmm. До тих пір, поки вона не виконається, ні про який спокій в душі ніхто не говорить. Типу, воно так є якось, і, мабуть, це такі мазохістські наклонності, може, навіть. Але, так, от мені таке подобається, коли я не можу вирішити, але я знаю, що я зараз сяду, розберусь і я вирішу. О, дуже цікаво, насправді. А може згадаєш якийсь прям такий найяскравіший свій проект, можливо, найуспішніший, от який ти робив?
найуспішніший якийсь такий. Ну, успішний я не знаю, тому що все-таки після того, як я закінчую роботу, я від проєкту віддаляюся. Mm-hmm. Хоч і спілкуюся з людьми, які там на ньому працюють, але ну, ми всі, так скажемо, трошки наймички. Ми зробили, ми пішли. Класний дуже був проєкт, я пам'ятаю, це є тобто синглплеєр гра була з власною історією. Там була історія розвивалася навколо звичайного якогось потика. І воно дуже похоже на відому гру Stray, але вони її робили в вигляді, тобто історія просувалася в вигляді пазлів. Mm-hmm. Тобто ти мусив, скажімо так, пазли три в ряд зібрати для того, щоб просунутись далі в історії. Mm-hmm. І це було на мобільний телефон. Наскільки я пам'ятаю, не знаю, чи вона зараз вийшла. І назву я, мабуть, не пам'ятаю. Ні, mm-hmm. Назви ще тоді не було, була як ідея просто проекту, вже далі. Маркетологи потім почали займатися назвою, там таке. Mm-hmm. От, але це був дуже приємний проект, скажу. Там все було лампово, модельки лампові, ти сидиш такі, mm-hmm. вау, як круто, як класно. І це один з моїх перших проєктів був. Mm-hmm. Було круто, mm-hmm. насправді. Окей, а для розробки ігор все-таки більше треба розробка чи якісь більше творчі загалом професії? В залежності, який ти розробник. Якщо ти розробник, скажімо, прям пишеш код, тільки логіку гри, то тобі не треба ніяких дизайнерських навичок. Є таке поняття full stack, воно дуже зараз, скажімо, до фронтенду, бекенду дотичне. В геймдеві є таке саме поняття full stack, тобто ти і пишеш код, і ти же час вмієш працювати з дизайном гри. От, хочете бути full stack, окей, типу, просто треба два рази більше вивчити. Ага. От, я в основному тепер на full stack. Угу. Прикольно, прикольно. А яку взагалі роль в твоєму житті відіграв саме IT-степ, навчання тут і в твоїй професії? IT-степ, скажімо так, мене познайомив з цим всім. Познайомив, що буває, як вона працює. Розказав мені про такі базові поняття і показав, що треба багато вчитися. Uh-huh. Більше це, думаю, моральна сторона. Тобто навчання у нас було, багато чого з навчання я насправді вже не пам'ятаю. Але є такі технології, які я до сих пір використовую. Банально недавно C++ проходив просто опитування. Я більше всього зробив по тому, в тих матеріалах, які мені IT-степ надавав. Скажемо, мені вони в голові відклалися, я їх використовую відповідно в тому всьому. Більше моральна сторона, скажу. Uh-huh. От моя така би відповідь була. Uh-huh. Як розумова. Розумова можна, ти самостійно вже потім вчиш, ти там довго, нудно то все читаєш. А от моральна сторона, так, вона мене замотивувала. Uh-huh. А ти коли починав вчитися в Малій академії, ти вже цікавився IT і хотів сюди, чи тебе більше там якось батьки направили, може? Я знав, що я хочу пов'язати своє життя з комп'ютерами. Ну, це все-таки клас 7, я максимально був типу такою дитиною, яка, ну, не знаю, можливо. Я дуже переживав за там різноманітні фінансові, може, проблеми, які могли би виникнути. Але в мене батьки сказали: хочеш, іди, не хочеш, ми тебе не заставляємо. І я тоді вже вирішив, що я піду. І я не знав все в ідеалі, але я орієнтувався в таких основних поняттях, по типу, що є таке як мова програмування. Ми не пишемо англійською мовою, якщо щось, типу, ну, і базові речі я готуюся. Окей, і тепер ще такі три поради для наших студентів, деякі зараз навчаються в IT-степ. Згадай себе кілька років тому, що би ти хотів собі порадити, що би ти собі сказав? В першу чергу хотів би порадити, щоб ви багато читали. Неймовірно багато треба читати. Не думайте, що все в відосах на Ютубі є. Ви не вивчите технології, якщо ви не будете багато читати. Всього і повсюди, і потрошки. Друге, терпіння. Якщо нема терпіння, ну, в мене, наприклад, його нема, але я якось себе заставляю через силу. А є люди, в яких є терпіння, вони сидять, і от у вас така сама ситуація має бути. І остання якась така порада – дізнатися, що ви хочете від себе, і вже потім завдяки програмуванню це все, ну, зробіть. Якщо ви хочете більше заробляти, краще жити, вивчити багато всього, бути розумними серед своїх колег. Поставте собі цю мету і її досягніть, що би не було. Перевежте свої межі, скажімо так.